В Україні майже всі померлі через COVID-19, а це практично 67 тисяч, не були вакциновані. Таку невтішну статистику наводить МОЗ. Більш ніж 5 тисяч летальних випадків на Дніпропетровщині. Медики переконані, зупинити цю сумну тенденцію може тільки вакцинація. В Україні наразі імунізувалися лише 17% людей. Це один з найнижчих показників у Європі. У Дніпропетровській області першу дозу щепилися менше мільйона, а повний курс завершили понад 600 тисяч людей. Як вакцинація здатна убезпечити від корони та що переживають ті, хто знехтував щепленням у наступному сюжеті. Це я був свідетелем мінімум 4 смертей. Я бачив, як люди вмирали один за одним. В палаті один парень 22 роки умер рядышком. Это смотреть, конечно, это очень затруднительно. 75-річний дніпрянин Володимир Кузьмін розповідає про страшний період свого життя – жовтень 2020 року. Згадує, стало зле посеред дня. Дружина прожогом викликала швидку. Скоро відвезла в 6-ю больницю, поміряли температуру 39,4. Там же сразу же взяли анализ мазки со рта и с носа на ковид, подняли, сделали рентген. Рентген показал, что поражено 75% правой стороны легких. Далі тиждень в реанімації. Чоловік каже, буквально витягли з потойбіччя. Коли повернувся додому, ще довго жив лежачи. Сили не було навіть сходити до вбиральні. Підступна хвороба не минула безслідно. Корона, як я убедился, вона ж не просто там таке, як грип. Пройшов і все. І вона дає осложнення. От мені осложнення дали на колені, на поясницю, на пам'ять. У мене була прекрасна пам'ять. А потім я, коли повернувся сюди, чувствую, що провали явні. Володимир Кузьмін запевняє, зазирнув в очі смерті. Тож питання вакцинуватися чи ні не стояло. Чоловік щепився влітку 2021-го. Вакцинація мені лично помогла. І я зараз чувствуюся, сказати, що я великолепно для свого, ні. Але я чувствуюся хорошо. На передовій боротьби з коронавірусом – медики. У 4-й лікарні Дніпра розповідають, тут вакцинований майже весь медперсонал. У той час, як понад 90% пацієнтів з короною не мають і першої дози. Найбільший молодий ковідний пацієнт – це дівчинка 18 років, знаходящаяся в відділенні реанімації з 50% пораженням легких. Самому старшому пацієнту – 92 роки. У нас розвернуто 300 коек в стаціонарі 4-ї лікарні. І з них на сьогодні 270 зайнятих. Та пацієнтами з діагнозом пневмонія в районі 220-225 пацієнтів позитивних. Очень напряжено. Наразі на Дніпропетровщині завантажена більш ніж половина ковідних ліжок, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. 92% всіх госпіталізованих не мають жодного щеплення. Стаціонарі серед тяжких, серед тих, хто помирає, серед тих, хто робить неможливим лікування інших хвороб, окрім того ковіду, то всі не щеплені. Які ще можуть бути аргументи для того, щоб людина піднялась та пішла, зробила щеплення? Так, щеплені хворіють, ми не робимо щеплення від хвороби. Всі щеплення, які робляться, то від тяжкого перебігу, від ускладнень, від смерті. Наразі в регіоні працюють 33 центри вакцинації та 217 пунктів щеплення. Вони приймають і в будні, і в вихідні. Доступні три вакцини – CoronaVac, Pfizer і AstraZeneca. Як містяни ставляться до вакцинації? Журналісти відкритого запитали про це перехожих на вулиці. Результати опитування дивіться після випуску новин у «Народних експертах». Ольга Величко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».